Привіт! Я хочу вас познайомити ще з одним своїм улюбленцем. Це новозеландський бальзамін. Я люблю всі бальзаміни, але цей, він такий величезний, такий гарний, таке розмаїття кольорів. Погляньте, і рожевий з білим, і яскраво-червоний, і неоновий. А розміри, вони варіюють між зовсім маленькими, якось цей яскравий, червоний, до величезних розмірів. Вони вражають, вони відразу тебе закохують у себе. Вони зайняли давним-давно місце своє на підвіконнях і користуються заслуженою повагою і любов'ю квітникарочок. Дякую за увагу. Думаю, що ви любите їх так, як і я.